Jo. Tak, tady máme úkol na dnešek, co byl. Jo, tady je hodně textu. A je to proto, abyste to četli a taky, když to čtete, máte vypisovat slovíčka, které neznáte a učit se je. Jo, jako zjistit potom, jestli to je sloveso, dějeslovo, nebo to je přídavné jméno, prikmétnik nebo podstatné jméno, jmének, jo, a potom jakoby podle toho vědět, jestli to píšete a čtete správně. Takhle se musíme učit slovíčka. A tak kdo chce začít číst? Julie, zkusíte? Да. Читаю текст, да? Іменуюся Моніка Ядішкова. Працюю як секретарка. Мам моц рада змерзліну. А чорну каву. А чорну каву. Точка. Рада спортую трохи. Ліжую, а так і рада релаксую. Трохи, Не трохи. мам рада, не мам рада наші несімпатітько КОУ Ано. секретарку, Сусідку. а Сусідку. нашого нового ріджителе. Ředitele. Мам, Ředitele. Директор. Takhle. да. Ředitel, direktor. Не рада телефоную, а накупую. Мам, приятелю, прожителе, вчителю. Přítele, ano, přítele. Přítele Lukáše. Přítel je ekonom. Má rád české piva a zeleninu. Dobře, děkuji, Julie. Nemám rád. Co? Můžete ještě dočíst to maso, ano, nemá rád. Tam pro masa. Ano, maso, dobře. Nemám rád maso. Teď bude pokračovat. Děkuji, Julie. Co to? Výborně, moc vám to dobře jde, děkuji. Natálie, prosím, tady rád sportuje, nepracuje. Rád pracuje a taky rád nakupuje. Nerad studuje a maluje. Já a Lukáš máme rádi anglickou hudbu. Anglickou. Skou. Oh, jo, anglickou. Anglickou hudbu Ano. a neradi milujeme. Mailujeme, to je jako... Majlujeme. Píšeme se maily, jo? Mailujeme. Neradi. Aha, a neradi mailujeme. Já mám jeden černý Jednoho pes. A černého. jednoho černého psa. Ano. A přítel má malou bílou kočku. Ano. Můj pes, ale bohužel nemá rád jeho kočku. Ach jo, ale i tak samé moc dobře. Tak se máme moc dobře, ano, děkuju. Takže tady z toho my jsme se měli naučit hlavně ten mužský rod, jo, a ženský rod. Střední rod se skoro nemění, takže nemám rád maso, nebo jestli tady bylo ještě střední rod, jsem něco viděla. Maso, ale když to bude mužský rod, tak bude vždycky našeho nového ředitele. Nebo jedného černého psa. Jo, tam vždycky, když je mužský rod, takže jeho,
nového, mého, černého, bílého, jo, takhle na ten mužský. Ale když je tam ženský rod, tak tam bude to s ou. Takže nemám ráda nesympatickou sousedku, bílou kočku, jeho kočku ne, tak. A malou теж буде малу или малу білу кочку. Ano, malou kočku. Ano. Ano, když to bude ženský rod, tak vždycky bude to s tím ou. Mám ráda zelenou, nevím, černou kávu, jo, tak tam vždycky bude s ou. U mužského tam bude, nemám ráda mého nového ředitele, tak tam vždycky takový eho, nového, mého, mužský rod. No a střední rod, anebo mužský neživotní, takže člověče neživý, nebo srední, tak tam to zůstane stejně, takže mám ráda moje nové auto. Jo, tak tam bude úplně vždycky to české pivo, ale no, čerstvou zeleninu, protože zelenina je ona, takže čerstvou zeleninu například. Co se týče tady toho cvičení, to ještě budeme opakovat, to nevadí, jestli se to nenaučíme hned. Tady máme reflexivní, zase jsem to dala ti zvrátní, co mají to si nebo se. Jo, to si nebo se, to se tam musí vždycky dávat, například dát si, je slovo tak, co si dáš, takže to si tam šlo před to sloveso, perdi je slovo dáš. A ho tam máme. Teď zkusí Bohdana, tady to cvičení na reflex slovesa. Ну, мені оце сі дуже важке, то я не знаю, чи його правильно зробила. Добре, пробуємо. Хелена, а Йосиф дать сі перліву воду, а віно. Takže dají si, jo? Nebo si daje, нebо dají si. A головне тут що? Головне знати, як діє слово дат, часувати. Я дам си, попробуйте, ти даш си. Саме діє слово дат си. Ви вмієте, Богдано, часувати? Часування діє слів. Ні, Вільно. не. Ага, то вам треба спочатку просто любе діє слово часування подивитись. Так ми сьогодні будемо це повторяти зараз. Добре, тоді, можливо, Юля, попробуйте цю вправу, а ми потім Богдані покажемо, як буде дієслова часуватися. Ну, в мене теж, в мене, ну, повсюду сі. У мене все ніде не було. Так, я читаю. Правильно, Юля. Хелена Айос, так? Хвилиночку, це правильно, що у вас всюди сі, тому що це дієслово даці є сі. Тобто, Ага. якщо би було се, то би було це, але в нас є даці, так дуже добре. Прошу. Так, Хелена Айосів сі да даї там Ано, дай перливу. перлову воду, а віно. Добре. Дам сі єдну каву, а овочі дорт. Овоцні. Дякую ме, а? Ано, овоцні, овоцні. Фруктові. Овоцні дорт. Да. Дякую ме, раді даме колу. Дамесі. Дамесі, ко. Даме сі колу. Масо сі не даме, даме ружі. Саме сі різі. Даме сі ріже, ріже. Ріжі, рис, так, ріжі. Ріже, ріже. Она сі даме зеленіновий салат. Вона сі да. Вона сіда, без сіда. Да, протože такле, я дам си, ти даш си, он да си. Takže ona dá si. Да, вона дасть зеленіновий салат. А даш сі чай. Даш сі чай. Даш сі чай. Ні. Не дам сі чай, але дам сі каву. Ано. Да? Ві дате сі піво, ано, даме сі піво, а воду. Добре, ано, так. Отакий принцип, так? Тобто завжди то сі там буде або переді слово. Так як тут маємо, наприклад, сідаш, не будеш сідаш, а всюди то сі буде біля того дієслова, тому що воно до нього належить. Добре. Добре, так, йо. Так, скусимо. Тady jsem вам дала тady to
Takhle, my jsme to neměli minule na lekci, ale to bylo jak dla vás možná nové, tak, aby vyučali slova. Слова, щоб вивчали. Можемо зараз прочитати їх, так? Можливо, знову ж таки, Богдана, пробуйте читати 1 аж 10, так? Якщо якесь дієслово не знаємо, то ми перекладемо його. Принцип тут в чому? Інфінітив – це дієслова у нас в першому стовпчику, наприклад, грілуват, грилювати, але ми грілуємо, так? Тут це буде, що ми робимо. Грілуємо, грилюємо. І пак, що ми можемо мати як висновок, як результат, продукт з нашого грилювання, це буде грілуване масо. Так, ми зробимо то грілуване масо, як будемо грілувати. Так, скусти. Якщо нічого не будете відео, так то переложимо. Печт. Правильно читаю печт? Пест, так. Пекти. Печеме. Печене куре. Ано, печене куре, так, правильно. Удід, удіме, ужений лосось. Ано, ужений лосось, так, правильно. Смажіт, смажіме, смажений сир. Смажений сир, добре. Душіт, душіме. Душена ріже. Душить, це мається на увазі варити на дуже маленькому огні, тобто, щоб воно навіть не кипіло, так ми якби дусимо його, так, на парі. Душить. Тушити, так, так, щось вроді тушити, тушити, так. Трішки на парі воно там тушиться фактично. Угу, добре. Олупать, олупиме, олупаний чеснек. Ано. Добре. Накраїме, накраєна цибулі. Цибуля. Накраїти, порізати чи що? Так, краяти це різати. Йо, ми не кажемо... А лопат? Лопат чистити, лопиме брамбори, чеснек, я лопат. Тобто... Ано. Наліт, наліємо, налітий чай. Налітий чай, ано. Замішат. Заміхат. Заміхат. Міхами. Заміхана смесь. Ано, заміхана смесь. Варіт. Варіме. Варене брамборі. Важіт. Важіт. Важіме. Важіт. Важіме. Важене брамборі. Варена картопля. Чи ще якісь слова не зрозуміли? Можливо, Юлю, чи вам, чи Богдана? Я так думаю, що Богдана підготувала це завдання, то зрозуміла всі дії слова, так? І слова? Ну так, все зрозуміло. Добре. Так, йо, тоді то все нам годі, йо? Нам це пригодиться, ці слова, звичайно. Добре, так, йо, так, тоді це поділяємо правильно на граматику. Угу. A já jsem právě chtěla, protože Bohdana neumí časovat ještě. Tady máme zrovna hezký příklad, tak hárný příklad, jak se časuje slovesa. Jak je slova časovat. Například je slovo čekáte, čekat. A máme za jmenniky, zavdy já, ty, vín, ona, ono. My, to množená, vy i oni. I bude já čekám, ty čekáš. Можливо, якщо маєте якийсь листочок, собі так запишіть приблизно. Кожен там, де буде я, так буде приблизно чекам, а не буде ще й на ю часто зустрічаються дієслова, залежно якого типу дієслова, так? Чекам, небо, наприклад, студувати, студую, там би було, так? Але чекам. Але на ти переважно на ши буде студуєш, небо чекаш. Студуєш, небо чекаш. Друга особа. Третя особа переважно буде на є закінчення. Чека, анебо на а. Тут це діє слово на а. Чека, он чека, анебо, když би то було студувати, так було студує, працює, малує. Ну, є ще інші групи з діє слів. Так зразу всі не вивчимо, але приблизно. Далі. Ми чекаме. Там, де буде ми, переважно буде на ме закінчення. Студуємо, чекаємо, пишемо, йдемо, сидимо, малуємо. Я там, де ми, так переважно буде ме. Ви переважно буде на те. Це множина. Чекаєте, малуєте, студуєте, сидіте,
стоїте, лежите, так, там, де ви, там переважно буде закінчення на те. Вони, чекаї, чекаї, так же там буде вічно на то ї. Малуї, студуї, танцуї, ї, їді, якщо їдять, так, то вже це дієслово теж важче. Потім дієслово таке, як «міт», так, там закінчення «чекат» на «ат», «міт», інший склад слова. «Я мам», «ти маш», «он ма», і «ми мами», «ви мати», «оні маї». Можливо, це для вас і зашвидко. Ще є такий сайт, я ще раз вибачаюся від стімку, я вже показувала, може ще. Не хібуйте, це Богдана. Для вас зараз я ще раз його покажу. Тут відкривається. І якщо вас цікавить якесь конкретне дієслово, там можна його написати, наприклад, «міт», так? Дієслово «міт». Ви його відкриваєте. «Міт», «мітсе» – це «матися», так? Це два дієслова подібні. Але «міт» – це «мати щось». І тут такий квадратик з боку, відкриваєте його. І будете мати це дієслово розписане по тих особах, що ми тут щойно робили, але розписано вже, бачите? Я мам, ти маєш, он ма, ми мами, ви мати, оні має. Тобто, якщо робите домашнє завдання і не знаєте, як ставити правильно дієслово, то відкриєте ось цей сайт, і тут фактично буде вам пояснення до того слова. Потім ще є тут і минулий час, дивитися, як було, я й семняла, ти семняла. Це ж саме дієслово «міт». Пояснене. Зараз ми будемо робити вправу, і там ці дієслова потрібно буде ставити в теперішній час залежно від особи. Наприклад, якщо у нас є ми, особа ми, а також ми чекаємо, а не чекаємо, нам саме це дієслово буде ставати в цю форму чекаємо. Ви наразі слухайте, тому що вам треба ще й на слух так сприйняти. Наталія буде робити цю вправу, а ви слухайте, як правильно ставити це закінчення, і потім попробуємо наступну вже із вами. Наталія, попробуйте. Так же ми маємо діватися, але ти, як правильно сказати? Інтернет, номер регулярний. Mluvím, mluvím a vidím, že mě neslyšíte. Teď už se mě slyšíte? To je dobře. Výborně. Jo, tak Natálie, teď ještě jednou, já se omlouvám. Vy jste asi už začala mluvit. Dobře. Tak, ty díváš se. Tak. Ви дати сі. Дати сі. Вона слуха. Ано. Я знам. Я знам. А, я знам, знам. Вона відпочива. Ти співаш. Ано. Я чекав. Ано. Он гляда. Ано. Ми займаємося. Ано. Вони мають. Вони жикають. Ано. Ви спехате. Ано. Он дівасе. Дівасе, так? Тут наголос на перше дівасе. Дівасе. Добре. Наталія, для вас всі дієслова тут були зрозумілі, так? Ано. Zeptám se ještě Julie, jestli všichni slovesa byly známí. Známí slovesa. Všichni, jo, dobře. Bohdano, co vy, jestli na jaký sloveso tady potřebujeme přeložit? Či jaké zlé slovo neznajete z čeho? No, říkat, co bude... Hovorite. Hovorite, tak? Ano, říkat, hovorite. Já říkám, ty říkáš, on říká, my říkáme, vy říkáte a oni říkají.
Dobře. Teď zkusí ještě Julie, tady to druhé cvičení. Čekáme. Ano, takže podle vzoru. Takže jenom můžeme tam dávat to my. Я зрозуміла. Он или чека он. Студую, студуї, оні. Ano, oni studují nebo studují, dobře. Працює, працює. Pracuje. Він. Ano, on nebo він. Ona pracuje, dobře. Він чи вона працює. Ми співаме. Ano, ми співаме. Я іменує... Ні, не я. Это, ви іменуєте се. Ano, добре, ano. Іменуєте. Дає сі... Оні, дає сі, Оні, оні. Множина, так, множина, Да. дай сі. Послухам. Послухам. Я послухам. Ano, так, я послухам. Займашся ти. Ти займашся? Цікавишся, так. Ти. Діламе я. Я ділам. Я ділам. Да. Дякуєте ви. Не ділами ми. Я ділам, а ділам. Ми, да, ділами ми. Дякуєте ви. Дякуєте. Потребує оні. Оні. Дашся ти. Ти. Ano, takhle, dáváš se, teda díváš se, ve každé dáváš se, tak díváš se ty, ale díváš potřebuju. Se. A potřebuju. Potřebuju oni. Oni množina potřebují, ano, tam by bylo jinak. Aha. Ale potřebuju, co já. Jo, já potřebuji. Aha, zrozumělo. Možná zkazit i potřebuji, já tež, ale tam by bylo i krátké, ale potřebuji množina. І довге з тою чаркою би було. Я на кінці. Потребує, це мені потрібно, так? Так, потребую, мені потрібно. Мені потрібно, потребую, потребує, вони, їм потрібно би було. Добре, так скуси Богдана, пар віт, тари. Що таді ділате? Ano, děláte, výborně. Co robíte tut? My tady čekáme. Výborně, ano, my tady čekáme. Katko, ty spěcháte? Ty spěcháš, jo? Spěcháš? Ty spíšeš. Не, дніс. Не спіхам. Там би було, тому що так, заперечна форма від не, так? Не спіхам. Не пишеться завжди разом дієсловом. Коли ми пишемо заперечну форму, тобто не, дніс, не спіхам. Сьогодні не спішу. Яна, там чекаш? Чека. Не, чекаш. Там, почекайте. Яна, там чека. Там спіш ми питаємося, чи Яна там чекає, так? Бо тому що якщо б ми зверталися до Яни, там би було Яно, там чекаш. Але Яна там чека. Тут вона там, Яна там чекає. Тобто чека без того те лише. Не чекаш? Не чека там. Чека там. Там чека таді. Ано, чека таді. Також то є іпсило... Ой, пардон, то я не того хотіла закреслити. Як то закреслити, то ти. Тобто, Яна там чека, не чека, а чека таді. Так, чекає тут. Чека таді. Тобто, не чека там, а чекає тут. Добре? Пані учителько, міте
Отажку. Отажку. Отазку, запитання, тобто атере то мід, то є мати, дієслово маме отазку, ми маме отазку. Я, пані учителко, маме отазку. Добре, так. Промінте, момент, хнеть. О, тут буду там, так, дієслово, Буду там. буду там. Буду Буду там. там. Пос, Гнет. Гнет, вже, так би, терміново там буду. У нас, як сказати, зараз там буду. Зараз буду там. Послухати то таки. Послухати то так і слухаєте це теж. Добре. Ано, послуха ме. Ано, послухаме. Є то красна худьба. Гудьба. Музика, так? Гудьба. Красна гудьба. Цо ділате Алена Атомаш? Ну, можемо, якщо ми питаємося прямо Алену і Томаша, можемо різ, що ділати, але було би там Алено а Томаші, якщо б ми до них зверталися. Але якщо є так в третій особі, ніби це виглядає, що ділає Алена а Томаш, так, множина, що ділає Алена а Томаш, тоді. Тому що якщо звертаємося до людей, так там ім'я, якщо є, наприклад, Анна, так Анно, що ділате? Алено, що ділате? Томаші, що ділате? Так там буде то закінчення трішки інакше. Якуб, наприклад, ім'я Якуб тут бачимо. Якубе, що ділате? А тоді зрівна мами. Тоді то Гелено, що ділате? Тоді так мусить бути то о в кінці. Добре, але то се учимо, то ясно, що то не віме ще. Дал, тоді то Б. Вона, будь, вона Є, є дійсно, сервірка, ано, виборне, є сервірка. а он є студент. А он є студент. Добре. Спіхати, ано, спіхам. Ме, спіхаме. Спіхами. Який спорт ділиш, Якуб? Йо, тоді знову ж Діла. таки. Діла Якуб, ано. Тому що якщо б ми його питали, то було як діла ж Якубе. Лежує. Лежує, ано, он лежує. Добре. Хелено, що ділати? Ано, це ділате? Я, тоді. Студую, а послухаю. Послухам. Послухаю ходьбу. Слухай. Послухам ам, я послухам. Слухам. Марек рад студує. Спорт. Ой, спортує. Ано, спортує. Ано, рад спортую, а рад Дівамся, дівамся, дівамся. дивамся. На Дивлюся. телевізі. Ано, на телевізії, телевізор. Добре, чи якісь ще незнайомі слова були в тексті? Сервірка, наприклад, так, офіціантка. Решту, вроді такі, що постійно ми так повторяємо. Добре. Йо, тоді маме, знову фур до кола, то маме. Посесивні займена, так, займенники, привласнюючі, муй, моє, але можемо сказати і ма, моя, тобто моя, можна сказати, моє манжелка, а ма манжелка, дитина, моє дітє, ме дітє, ніякої, твій легко, але твоє, а тва манжелка, можемо сказати і так правильно, твоє, а тве дітє, далі уж потім, його, стейня про всіхні роди, чоловічі, жіночі, середні, і її стейні, наші, тари то є їх теж всюди однаково. Отець, матка, місто, но я мислим,
Як визначаємо рід, пам'ятаємо, так? На мужа říkáme ten муж, на жену та жена, а на дітя, teda střednirodné дітя, то дітя, якби то було, jo? Так, ми за допомогою цих вказівних займенників розуміємо, який у нас рід. Jo, tady máme ještě zrovna i příklady. To je můj sešit, například, sošit. Jo, sešit mužský rod, to je moje nebo má rodina, sim'ja. A sim'ja, vona, česká rodina, ženský rod. To je moje nebo mé město, střední rod místo. Moje nebo mé, správně říkáme i tak. Potom máme tady ještě tvůj, pojasně tak, tvůj sešit, tvoje, a to bylo můj, to, tady to je tvůj, stejně jako tvoje nebo tvá rodina, ženo či rid, tvoje nebo tvé město a jeho sešit, rodina, město, tak to jeho na vsi tři rody odnakovo. Jeho sešit, jeho rodina, jeho město. Všichni tři rody se může dát stejně. Naše, mám to čoловіче, жіночий, середній рід, наше жіночий, середній, так як українською, я думаю, що наша сім'я і наше місто. Трішки є різниця, тобто наше однаково. І ваша родина і ваше місто. Тобто жіночий рід має ваше і середній рід ваше однаково. І їхній зошит, їхня сім'я і їхнє місто. Ну, тобто є їх від української теж відрізняється, тому що на всі три роди однаково, одне слово є їх. Чи є якісь запитання в когось щодо цих привласнюючих займень? Треба практикувати. Ну так, зараз будемо. То ми так спочатку... Да, воно... Загальну граматику, так, щоб так граматично, як воно правильно, а потім зараз будуть якісь приклади, звичайно, так. Угу. Йо. Потім отазка, це тоді маємо, не віта, так, речення, як правильно. Чи є тен сешіт? Чи є той зошит? Так, якщо в нас є вже той, тен, то ми вже знаємо, що зошит мав би бути чоловічого роду, так, тому що це, чи є та сешіт, би було дивно вже. Ну, це дивно для того, хто вже трішки знає, так, хто ще взагалі на слух навіть не бере з чеську мову, то, можливо, може і запутатись в цих часах і родах. Чи є та змерзліна? Чи є то морозово українською, так, але чеською змерзліна є она, жіночого роду, тому чи є та змерзліна? Та змерзліна є наше. Є наша. Наша означає множині, так? Можна сказати моє, то би була лише моя, але є наше. Тут показано на прикладі. То є наша змерзліна. Чи є то авто? Знову ж таки, з українською не сходиться, тому що в нас машина є вона, а чеською авто є воно. І тому, виходить, то авто є їх, так є їхнє та машина. Угу. Тобто роди не співпадають знову ж таки. Ну, а далі маємо цвічення. Так Наталія може то скусити. Угу. Але, также он пес, также його пес, так? Його, оце он, тобто його пес. Попробуйте. Ваша шунка. Ваше, йо, ваше шунка. Угу. Он. Тут буде, наприклад, перше. Його ано. Число. Угу, його число. Наше жидле. Ано, наше жидле. Жидле – це крісло, так? Шунка – шинка. Так, щоб перекладати трішки. Жидле – крісло, наше жидле. Угу. Тобто буде, опять же, наше, ми... Наше жидле, це ж жіночі? Ні, крісло. Так. Крісло жіночий рід. Угу, наше, тому наше жидле. Якби тут був, наприклад, стіл, стул, то би було наш стул. Але де жидле? Ага. Наше жидле. Угу. Я моє
або ма родіна. Вибірня, дуже добре, вже навіть два знаєте Вона приклади. її манжел. Ано, її манжел, її чоловік. Ваш дарик. Вибірня. Мій, май, ми. Це середнє, так? Наше пиво. Ано. Ано, ми, наше пиво. Он його телевізор. Твоє авто. Добре, вибірня. Я мислю, що то ти роди уж знати. Добре. Юлія, скусти ten другий словечек. Ти твій син. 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 Моє імено. Імено, ім'я, Імен. імено, Ім імено. ім'я. Її авто. Ано, її авто, Їх хлеба. її хлеба. Твоя учителька. Ну, давайте ще раз, чи ви зорієнтуєтесь. Ту табличку я вам обов'язково, я вже й давала, і дам ще раз, можливо, вже загубилась. Так, учителька є вона, так же як правильно. Твоє. Твоє, а не бо тва учителька. Два. Два Так, так. варіанти. Так, Твоє. краще два, мабуть. Ну, це вже Два. як хто вживає, так, тва учителька. Більше в книжках пишуть тва, а в розмовній мові більше кажуть твоє. Але це все рівно фактично головне знати. Так, же твоя учителька або тва учителька. Мій доктор. Ми це множина. Я би була мій доктор, але ми це наш доктор. Добре, Анна, Наш доктор. наш лікар. Її сера. Її донька, її цера, Ано. Їх учебниця. Ано, Учебниця. її учебниця, добре. Мій прижитель. Пшітел. Пшітель. Ано, так, пшітел. Ваше віно. Віно. Йо, ваше віно. Добре. Так, слова всіхні знаємо. Тали ти? Якщо ніхто не знає якесь слово, я мислю. Учебниця – це книжка, підручник. Учебниця, тали то. Учебниця. Вибірня. Ну, а покрачуємо далі. Так, продовжуємо далі. Знову ж таки, ці займенники зараз будуть. Не знаю, подивимось. Богдана, попробуйте. Помаленьку. Як сама твоя родина? Ано, твоє. Твоє, а не бо два. Так? Твоє, а не бо два родина. То є ваш почитач? Почитач, комп'ютер, ано. Моє місто є Красне Авелки. Лише тут це ми, це множина, ми, не моє. Я, та, це займенник я, якби був, то було моє. Якщо маємо ми, так, наше, наше місто. Тут лише технічні вже такі. Наше місто є Красне Авелке. А тоді то є я, то є вже від особове від я, від вас. Тобто мій. Я маю на увазі, так? Тут наше, а тут мій пес. Мій пес се іменує Хіро. То є його манжелка. Добре. Їх адреса є Ружова. Ано. Єден, Прага, 2. Єдна ружова, єдна Прага 2. Тари є нам є їх. Тари то є їх. Є їх. Є їх адреса. Добре. Її сестра працює як сервірка. Тож ми уже де? Йо, ано.
Dobře. Ano, výborně. Já přítelkyně je moc milá. Ano, to moje. Jo, tam, kde já, Moja. to від sebe. Moja. Moje, moje. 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 Ano, moje. Є таді, вона учителька. А ваше, Наша jo? Тоді ваша учителька. вчителька. То є твоє Ано. Є учебниця. це, ано, підручник, вона ніби, то є твоя учебниця, ано. Моє авто нині моц модерні. Йо, наше, А, тоді, ну. де маємо ми, так то є наше, а там, де маємо я, то є займенник, який відноситься до однини, тобто моє. А тоді то вже, де ми, так то є наше. Наше авто нині моц модерні. Його син рад спортує. Ано. Ваша сусідка є таді. Ваша сусідка є тади. Йо, тоді таке твердіше, тади. Їх родитель є Йо, я тут там напишу. Є їх, так, а то є їх, йо. Є їх. Редітель се іменує Іван Духачик. Ано, духачек, то добре. Ředitel se jmenuje, jejich ředitel se jmenuje Ivan Ducháček. Dobře. No, tu tabličku já vám dám zase, tak budete to, zase se na to podívat, ještě se to budete učit. Dobře, výborně, tady to asi necháme. Už a můžeme se podívat ještě na další téma. Тобто чоловічий живий і неживий, тут знову пояснюється, так, студент, економ, муж, учитель – це чоловічий живий рід, животній, се říká, животній, мужський. А сешит, мобіл, покой – це теж чоловічий, але неживий. Тобто це неживі предмети і це маскулінум нebo мужський род, неживотній. Zase máme tady žena, židle, skříň, místnost, теж je вона. Jo, tady ty všichni slova, to je ženský rod. Dosyť vaší oci skříň a místnost. Jo? Kdyby to bylo jenom A a E, zakýnčeně ženočího rodu, to bychom ještě mohli pamatovat. Ale ještě taky jak skříň, místnost, anebo je ještě tramvaj, jo? Zakýnčeně na J. I це все жіночий рід. Тобто бувають знову ж таки винятки, і це просто вивчаємо ось так практикувати і вивчати. Середній рід місто, а небо на місці і море таки, середній рід. На місці це площа. І на місці завжди всіх, і в однині, і в множині буде на місці однаково, тобто там не буває закінчення іншого. Місто в множині будуть міста, а на місці завжди буде на місці. Завжди буде на місці. Скрінь – це шафа. Або шафа, так, місност, кімната, приміщення. Кімната, покой, а місност, приміщення. Жідле, крісло. Ну, так що ми, якщо так повторяємо, то і слова обов'язково. Питайтеся, якщо хтось якесь слово бачить новим для себе, тому що для мене вони Ви вже. знаєте, так іноді дивишся, от місність, я для себе перевела місність. І все, для мене це слово понятно. Ви ще сказали поміщення, у мене взагалі зразу раз і перевернулося все. Ну, як То есть, ґрунтовні. как бы так иногда читаешь, все понятно, а потом получается вообще другое значение слова имеет. Так, і буває, що навіть на Google, коли даєте перекладач, то буває, що перекладач зовсім інше, тобто не то, що вам треба значення. Одне слово може мати якісь інші значення ще. Йо, так тоді маємо пожат то самі.
постійно то саме повторення. Так, там була табличка в одному положенні, тут табличка знову ж таки ці мой, твій, його, її, наш, ваш, лише так в стовпчик, можна сказати, так? А до цього є, як його правильно визначати, цей чоловічий рід, знову ж таки, ten, а не бо jeden, теж допомагає, коли скажемо jeden student. Його теж знаємо, що це чоловічий студент. Ну, тут легке слово студент. Jeden mobil, jeden sesjet, jeden pokoj. Покой, кімната, то є чоловічий рід. Але трамвай є жіночого роду. Це вже такі чеські слова, винятки. Та єдна, якщо ми бачимо якісь слова, то якщо ми до того можемо сказати єдна жідле, так? Єден жідле вже, ну не знаю, для мене не звучить, не знаю для кого. Там небо єдна місност, єдна скрінь. Тобто це ми вже чуємо, що це би мала бути жіночий рід мав би бути. А також тут є ад'єктивом прикметники показані. Чеський, а модерній. Тобто там, де чоловічий рід, у нас закінчення в прикметнику буде з іпсилонем, йодлоугім. То буде твердий прикметник. Вони мають тверді, а м'які прикметники. А м'який це буде прикметник, коли буде в кінці мати оце і лоуге. Тобто чеські, зелені, червені, гезькі, ошкліві, там всюди буде завжди оцей іпсилон в кінці, прикметнику, якщо це чоловічий рід. Але якщо це жіночий рід, то прикметнику буде закінчення А. Чеська жена, гезька жена, біла, не вим, біла барва, його зелена барва, завжди А в кінці, а небо теж може бути оцей м'який прикметник. І середній рід, закінчення в прикметнику е, але оцей м'який прикметник з і, як ми бачимо, модерній є всюди в трьох родах, тобто він належить до всіх трьох родів, і закінчення буде мати однакове то і на кінці. Тобто яке слово модерній муж, модерній жена, а модерній місто. Всюди буде мати однакове оце закінчення і в кінці. Чи є якісь запитання? Ні, поки що так зрозуміло. Добре. Богдана і Юля, Табличка хороша, от ця от. я вам дам обов'язково ці таблички ще раз передивитись. Та? Тобто тут нам за допомогою оцих тен, та, то, небо, єден, єдна, єдно. Добре визначається цей рід, теж допомагає. І тут зразу маєте і всі ці займенники, які ми сьогодні так? І прикметники зразу є. Ну і саме такі, як для прикладів слова, які вже для прикладів дають. Я муж, жена, місто і м'який прикметник. Добре, я вам додам деякий укол до маці за все, так, домашнє завдання, яке зараз знайду. І будемо робити домашнє завдання. А ці таблички вам знову дам для повтору і для вивчення. Богдано, і ще, можливо, хтось з вас хоче, то можете якісь дієслова знову на цей, не хибуйте, CZ, веб зайти, так, і там подивитись дієслова, як вони правильно часуються. Тобто часування дієслів це постійно повтор. Наталія, можете подивитися вже і на минулий час там, так? Ще повторити якісь дієслова, які вам не наприклад, не, от хочете, підете зараз на вулицю, так, зустрінете сусідку, і щось якесь дієслово нове десь виникне, або ви не будете знати, як сказати, приходите додому, відкриваєте, не хібуйте, це і дивитесь, так, минулий час, там переклад цю закладочку другу вже, і можете там провіряти себе. Так само краще навчитеся потім. Я, Богдана, буде вивчати ще й теперішній час дієслова, а Юлія, ви можете вже теж дивитися минулий, теперішній час. Йо? Добре, Да, дякую. добре. А на другий раз, якщо якісь запитання, то ви собі пишіть, які там десь на протязі тижня у вас виникають запитання, і можемо розібрати яке слово, чи час, чи що потрібно буде. Також завтра в 11 зараз маємо лекцію. Ану. Ану, да, дякую. Вже. Достанемо. Дякую, наскладено, Дякую, дякую. наскладено. Хезкий день. Ескіден.